Батьки дворічної покинутої дівчинки знайшлись. Рейд місцями стихійної торгівлі в Заводському районі. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Миколаївські поліцейські встановили батьків дворічної дитини, яку знайшли без супроводу дорослих 13 листопада на вулиці Робочій. Мати дитини, 38-річна жителька Заводського району, днем раніше забрала дівчинку з дитячого будинку. 13 листопада дитину взяв до себе батько. Як сталося, що дівчинка залишилась одна на вулиці, з'ясовують правоохоронці. Мой муж, отец ребенка, взял дочь свою, поехал к дедушку, Матвеевку, чтобы где-то увидел внучку свою. Сказал, останется там ночевать. Он без телефона. Сегодня мне позвонила моя знакомая, сказала, что увидела на Фейсбуке фотографию Катюши. Я сразу приехала в полицию. Я зашла на Фейсбук, она мне сказала, что ссылку, ну, начали репостить на Фейсбук. Говорит, похоже на Катюшу. Девочка, я посмотрела Катюша, еще и в той одежде, в которой вчера она ушла. В 7:30 утра они уехали в Матвеевку. А сейчас где он находится, вы знаете? Я не знаю, в том-то и дело, я не знаю, его нет. И он даже не сообщил, что ребенка нет с ним, понимаете? Я узнала это все с соцсайтов. Після поміщення до медичного закладу вказаної малолітньої дитини було встановлено, що відносно неї не було скоєно жодного кримінального правопорушення. Відомості про даний факт слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, а саме залишення небезпеці. Санкція передбачає позбавлення волі на срок до 2 років або обмеження волі на той же самий срок. Хочу зазначити, що мати даної малолітньої дитини – особа асоціальна, особа, яка неодноразово притягувалася до адміністративної кримінальної відповідальності, вже була позбавлена батьківських прав, але в листопаді місяці одним із суддів Миколаївської області було внесено рішення про повернення матері даної дитини. На даний момент органам слідства буде надано детальна кваліфікація вказаної родині і буде вирішено питання про направлення подання до органу опіки і піклування про повторне позбавлення вказаної матері батьківських прав. ID-картку можна отримати у центрах надання адміністративних послуг. Вчора таку послугу розпочали надавати у ЦНАПі Центрального району. Маргариті Білецькій 14 років. Сьогодні школярка прийшла у центр надання адміністративних послуг, щоб вперше у житті отримати паспорт. Зараз останні формальності. Дівчину фотографують і просять поставити електронний підпис. Зараз я вже спокійна, але коли робила фотографії та підписувалась, було хвилювання деяке. Я вважаю, це дуже гарна ідея, оскільки ми дуже швидко можемо отримувати ID-картку. Щоб отримати ID-картку, спочатку потрібно зареєструватись у електронній черзі на певний день і час. Після цього потрібно принести документи. Їх перелік залежить від віку, говорить начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксана Жиброва. Для того, щоб оформити ID-карту для дитини вперше 14 років, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. Загальний пакет документів, який їх подається, він є стандартним. Це або паспорт-книжечка або ID-карта, додатково ідентифікаційний номер, а також довідка про місце реєстрації, якщо це ID-карта. Для того, щоб ми мали змогу перевірити, там ви зараз зареєстровані чи ні. Процедура, власне, отримання ID-картки триває не більше 20 хвилин. Вартість послуги різна. Сама процедура складається з того, що ми вносимо персональні дані до єдиного державного демографічного реєстру, формуємо заяву-анкету, до якої вноситься ваше відцифроване обличчя, відбитки пальців та підпис. І далі ви чекаєте, приймається рішення, виготовляється зазначений бланк, а потім, коли він приїжджає до нас, ми видаємо його за звичайною процедурою по відбитку пальців. Адміністративна послуга є регламентованою, яка виконується протягом 20 робочих днів
та терміновою, яка виконується протягом 10 робочих днів. Вартість послуги, яка виконується протягом 20 робочих днів – 345 гривень, і вартість послуги, яка термінова – 471 гривень. Отримав ID-картку і директор Центру надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв. Говорить, процедура, як і планували, надається легко та швидко. Що ми зробили сьогодні? Ми поставили за мету реалізувати такий проєкт, як оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Для чого це робиться? Що робить держава, коли до неї звертається громадянин? Вона з ним знайомиться. Знайомиться вона шляхом подачі паспортного документу. Тому це логічно і зручно оформлювати в стінах нашого закладу. Зараз ми побачили, що це досить легка процедура. За словами начальниці відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксани Жибрової, таку послугу також надають у Центрі надання адміністративних послуг Корабельного району. У інших районних ЦНАПах поки видають тільки закордонні паспорти. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ковбасні та молочні продукти, овочі та домашні консерви. Сьогодні в Заводському районі співробітники адміністрації боролися зі стихійною торгівлею. Як відбувався рейд, бачили кореспондентки Суспільного Валентина Гурова та Юлія Філімон. Все, що знаходиться поза межами малих архітектурних форм – стихійна торгівля. На продавців товару в таких місцях співробітники адміністрації Заводського району складають протоколи. Ви знаєте, що м'ясо? Сало, м'ясо не запрещено, ковбасою торгувати на вулиці. Звісно, що з чим торгуєте? Нема ніякого дозволу. Народ не обіжався, жалоб не було. Звісно, протокол составили, вже не раз, неоднократно заставляли протокол. Коли виплачують, є можливість виплачувати. Мета такого рейду – це боротьба зі несанкціонованою, незаконною торгівлею, так званою стихійною торгівлею. Такі рейди проводяться адміністрацією Заводського району двічі на тиждень. Це наша рутина, робота. За результатами рейду ми складаємо протоколи про адміністративні правопорушення, тому що стихійна торгівля – це є адміністративне правопорушення. Протягом 2 годин рейду місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації склали 5 адміністративних протоколів на продавців. У Миколаївському художньому російському драмтеатрі відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Ольги Артим. Експозиція присвячена тижню французького вина. Віра Марущак з творчістю Ольги Артим знайома давно. Каже, в картинах показане справжнє життя. Можна говорити про Ольгу Артим як про людину, яка дуже кохається, власне, не тільки на картинах вона кохається на житті, тому що в її картинах саме життя. Ольга Артим розповідає, натхнення для написання картин черпає на сімейній дачі, де багато різних рослин, які потім зображує на полотнах. Через неділю праздник божолей, я думаю. За тиждень свято божолей, я думаю, всі його святкуватимуть, в тому числі і в театрі. Ми вирішили зробити ось таку тему по винограду. У мене виявилося дуже багато робіт на цю тему. Тут зібрана така ретроспектива. Дуже приємно було діставати з полиць роботи, витирати з деяких пил, тому що не завжди художник має можливість виставити в таких обсягах, як ось велика виставка. І плюс ще ось ця виходить досить велика. Деякі роботи вже скучили за глядачами. Я думаю, всі отримають задоволення від цієї виставки. У нас є така поліфункційність проведення персональних виставок. Ольга Артим – це дійсно майстер, яким пишається Миколаївщина. І саме ця виставка присвячена напередодні Божолє, свято молодого вина. На виставці представлено 18 робіт. Триватиме вона до 14 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація випуску. Більше новин розповість Світлана Кльосова вже о 17:00. На все добре.